61 будинок Івано-Франківська залишився без опалення. Про це нам розповів директор департаменту житлової, комунальної політики та благоустрою міської ради Михайло Смушак. Яка причина відсутності теплопостачання у цих будинках, з'ясовувала наша кореспондентка Каріна Борисевич. Людмила Ваніфатова мешкає у будинку, що на вулиці Драгоманова, 12. Жінка розповідає, що без опалення в квартирі холодно, а через те, що вночі змерзає, вже захворіла. Повинні 15-го запалити, но... Повинні були 15-го запалити опалення, але немає досі. В суботу нібито з'явилося, теплі були батареї. Ввечері лягаю спати, вже все холодне, нічого не опалюється. Сьогодні зранку теж саме. Вдома ходжу в пальто, сплю під теплою ковдрою. Дуже холодно. Голова об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, що на вулиці Драгоманова, 12, Наталія Зимбіцька каже, що до опалювального сезону готові, а своєму теплопостачальнику Станіславській енергетичній компанії неодноразово скаржились на відсутність опалення у їхньому будинку. Ми готові до центрального опалення, незважаючи на те, що у нас в цьому році півроку йшла вода із трас центрального опалення. Лотки був заповнений водою. Ми півроку я качала цю воду, потім ми пішли на програму, зробили два колодязи. Потім біля колодязя ми всі захисти зробили, азбестові труби, все, щоб тільки вода не йшла в підвал. Ми зробили все, що можна. Нам міська рада дуже допомогла. Звісно, я ходила, відстоювала. Міська влада нам допомогла. Ми повністю готові до опалювального сезону. Також без опалення перебувають 40 будинків, які обслуговує теплокомуненерго. Директор департаменту житлової комунальної політики та благоустрою міста Михайло Смушак розповідає, що найчастішими причинами у відсутності теплопостачання є заповітреність систем та прориви трубопроводів. Якщо в людини немає тепла, вона платити не повинна. Для того, щоб повідомити, ми зараз створили, у нас і цілодобовий працює такий кол-центр, служба 1580, туди можна зателефонувати із стаціонарних номерів, стаціонарного телефону, просто набравши 1580, можна так само з мобільного телефону. Для МТС абонентів це є 050 010 1580, для абонентів Київстар 067, так само 010 1580. Набираємо цей номер, повідомляємо, що у нас немає тепла, далі ми цю інформацію, не треба вже більше ніякі заяви писати, ми автоматично не спрямовуємося до теплопостачальних організацій. Телефонували до приймальної та абонентського відділу Станіславської енергетичної компанії, аби з'ясувати, чому деяких їхніх абонентів немає опалення та коли його увімкнуть. Секретар приймальної сказала із цим питанням звернутися до начальника служби теплових мереж, проте до нього нам додзвонитися так і не вдалося. Каріна Борисевич, Роман Кочержук, ЮА «Карпати». На Прикарпатті в ДТП загинула 30-річна іноземка. Аварія трапилась вчора в місті Яремче. Про це телефоном повідомила речниця головного управління поліції в області Тетяна Іванюк. Виїздом на місце події поліцейські встановили, що водій 84-го року народження, керуючи автомобілем Volkswagen Passat, рухаючись ділянкою автодороги влучення Мукачево-Львів, їхав у напрямку міста Львова. Водій не обрав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням. Автомобіль перекинувся. В результаті ДТП загинула жінка пішохід. Керма з діагнозом закритої черепно-мозгової травми з трусом головного мозку, закритою раною лівого передпліччя і пошкодженням правого вуха доставлено у Яремченську лікарню. За цим фактом розпочато кримінальне провадження при порушенні правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого або заподіяло тяжке тілесне ушкодження. Вчора близько 12-ї дня під час руху зламався автобус, який їхав за маршрутом Надвірна Івано-Франківськ. Людей висадили, а транспорт, який мав їх забрати, приїхав через годину. Більше дивіться в сюжеті Олександра Букатюка. Люди обурилися, що їх висадили поблизу села Перерісель, не пересадивши на інший транспорт. Автобус поламався у селі Перерісель. Як нам сказав шофер, автобусу полетіло щеплення. Він нас всіх зразу висадив і сказав, що зараз приїде другий автобус. Але другого автобуса він не визивав. Приїхав наступний автобус, який йшов по графіку, і це вже був зовсім інший перевізник. Стала сфотографувати, хто є перевізник. Відповідно, я зразу до нього зателефонувала і пояснила ситуацію. Він сказав, чекайте на наступний автобус. Другого автобуса ніхто не викликав. Приїхав ще один автобус, який був повний. Відповідно, ці всі люди не вмістилися. Перерізь. Шофер зупиняється, вийшов з автобуса. Нікому нічого не говорить і потім заходить. Все, я далі не поїду, в мене полетіло сцеплення. А що нам робити? Виходіть, будете чимось переїжджати, другим їхати. А чим їхати? Автобуси будуть ззаді. Ну як будуть? Холодно на вулиці, сиро. Цілий автобус людей всіх вигнав на вулицю.
почали ми возмущатися, хто як, дзвонити за перевізчиками. Житель Івано-Франківська Василь Кисляк каже, що дзвонив до перевізника, а той у відповідь вів себе по-хамськи. Кричить, ти розумієш, що космічні кораблі падуть. Та кораблі нехай падуть, якщо не падуть. Кажу, я розумію, що падуть, але тут люди мерзнуть. Ну, а що ти хотів? Ну, так до мене грубо, по-хамськи якось відноситься. От. І це я говорю, так може би якось визвати другий транспорт, так як це є у нормальних перевізників. Що ти хочеш? Хочеш їхати, то чекай. От він поїхав у Франківськ, поїхав по другий автобус, приїде, каже, і ти поїдеш собі. Юрист Дмитро Левкун розповів, що потрібно робити в подібній ситуації. Якщо з вами сталася подібна ситуація, потрібно спробувати зафіксувати даний автомобіль, транспортний засіб за допомогою відеозв'язку. Якщо ви здійснюєте дзвінки до перевізника для усунення тих перешкод чи для усунення неналежного виконання свого договору, потрібно бажано також зафіксувати це за допомогою відеокамери або хоча б на аудіозапис. На рахунок відповідальності, то вона має бути сама передбачена у договорі, який укладений з перевізником і автостанцією. Перевізник говорити на камеру відмовився. По телефону сказав, що автобус відправив через годину. А у відділі транспорту та зв'язку облдержадміністрації не відповідали на дзвінки. Ремонт на вулиці Вовчинецькій в Івано-Франківську на стадії завершення. Залишилося укласти 100 метрів асфальту та зробити тротуари. Скільки на це потрібно часу, з'ясовувала Ірина Андріїв. Робота на вулиці Вовчинецькій триває. Тавлять бордюри та впорядковують стоянку. Олег Витвицький скаржиться, що на його зауваження не реагують. Ви бачите, такі негаразди, які нас спіткають вже більше як півроку, створюють надзвичайні проблеми в функціонуванні. І хочеться звернутися до нашого управління капітального будівництва, але невже не можна якось прискорити процес благоустрою. Наталія Симаньків живе на цій вулиці. Її мама на сусідній. Жінки кажуть, ремонт, який затягнувся, створює незручності. Надоїло, звичайно, що надоїло. А як можна? Літом виходиш, 6, 7, 9, 8, 10 година нікого на роботі немає. Вони поки не напиваються кави, доти за роботу не беруться. На маршрутку не сядеш, навіть як би хотів, бо так довкола об'їжджає дуже далеко. Пішки важко йти, бо боїшся дійсно десь не впасти, десь ногу собі не зламати. Одним словом, вже би хотілося, аби ту дорогу нарешті зробили. Ярослав Кузик працює у міському управлінні капітального будівництва. Через те, що тривали роботи водоканалу та газконтори, не могли пришвидшити свої. Ми вже зробили майже 710 погонних метрів асфальтобетонного покриття. Зараз залишилося нам пройти 95-100 метрів від вулиці Героїв УПА до вулиці Симиренка. Це завершення цих всіх робіт на вулиці Симиренка. Плануємо до кінця листопада місяця завершити в асфальтні роботи, впустити рух транспорту по вулиці Вовчинецькій. До кінця року, якщо дасть погода, ми будемо влаштовувати тротуарну плитку. Нагадаємо, вулицю Вовчинецьку ремонтують уже більше року. Через це маршрутним автобусом доводиться об'їжджати. Ірина Андріїв, Роман Кочержук, ЮА «Карпати». Цими вихідними в Івано-Франківську відбувся чемпіонат України зі спортивної ходьби та міжнародні змагання «Вечірній Івано-Франківськ». Вчора організатори підбили підсумки змагань та нагородили кращих учасників. Як пройшла церемонія нагородження, бачила Ольга Клим. Атлет з Молдови Чумачечко Федосій став кращим на дистанції 3 кілометри серед ветеранів. Я виступаю тут вже не перший рік. Раніше виступав в основному, не по ветеранах. Зараз приїхав виступити ще раз, бо була перерва 5 років. Я просто скучив за містом Івано-Франківськ, приїхав і просто отримав масу задоволення. Франківка Світлана Зверінська виборола перше місце серед жінок-ветеранів. Каже, фініш дався легко, бо готувалася протягом цілого року. Я цікавлюся, який в мене час, і собі роблю такі висновки, що в мене такий фізичний стан кращий, і самопочуття краще, працездатність краща,
настрій, такий оптимізм появляється. Якщо займатися спортом, це дуже корисно. Навіть у моєму віці, мені вже 52 роки. Директор департаменту молодіжної політики та спорту Віталій Метешко каже, що всі учасники показали високий рівень підготовки. Вчора був встановлений національний рекорд Греції в категорії юніорів, чоловіків. І ми вважаємо, що це дуже добре, що атлети з зарубіжних країн мають можливість тут встановлювати свої національні рекорди. Також хочемо сказати, що рівень результатів, які були сьогодні, він є дуже близький до нормативу майстра спорту України міжнародного класу. Тобто молоді наші атлети, на яких ми розраховуємо завтра і сьогодні, вони продемонстрували свою техніку, свою швидкість і маємо дуже добрі результати. Двоє прикарпатських атлетів здобули медалі на дистанції 50 кілометрів та вперше в житті виконали норматив майстра спорту України. А кращими з іноземних спортсменів були скороходи з Греції та Білорусі. Ольга Клим, Андрій Шустикевич, ЮА Карпати. Це всі новини на цю годину. В студії працювала Мар'яна Басалига.